Преображенський собор покидають представники Української православної церкви. Нагадаю, що Білоцерківська міська рада на одному із останніх своїх засідань позбавила представників УПЦ права на оренду приміщення собору. До 10 травня вищеназвані представники мали покинути собор. Як бачимо, 9 травня священники виносять із приміщень свої речі. На місці працює поліція та муніципальна варта. Процес проходить без порушень та загострень.